у комі та, як показав експрес-тест, із передозуванням наркотиків до лікарні потрапив 12-річний хлопець. Тепер поліція з'ясовує всі обставини інциденту. Про виявлення внука без свідомості до лікарні повідомила його бабуся, яка, власне, перебуваючи на подвір'ї, виявила, що її внук перебуває без свідомості на городі. От, сім'я характеризується як благополучна, жодних проблем з нею в минулому не виникало. У наркодиспансері пояснюють, що ні про які наркотики в крові школяра не йдеться. Лікарі неправильно інтерпретували результат тесту. Не всі вміють його провести правильно і розтлумачити правильно. І тому деколи виникають от такі прикрі помилки, як проводимо кожен день такі дослідження. І ми не зустрічали, щоб були якісь тести недоброякісні. Школяр потрапив до лікарні з судомами. Спочатку лікарі схилялися до діагнозу черепно-мозкової травми та навіть отруєння. Щоб визначитися з діагнозом, юнака повторно оглянуть. Для цього медики викликали спеціаліста з Мукачева з обласної дитячої лікарні. Прогнозів не дають. Стан хлопчика розцінюють як важкий. Він знаходиться в реанімації. Поки що хлопчик знаходиться на апаратному, на штучній вентиляції і засидований. Тобто він якби в медикаментозному сні. Ми його обстежуємо, проводиться лікування інтенсивне. І чекаємо спеціалістів, котрі нам щось десь може підскажуть, може допоможуть. Тим часом у поліції визначають правову кваліфікацію справи, але поки що про злочин не йдеться.